Ілля Ковальов – студент. Щоранку хлопець їздить маршрутними таксі на практику до однієї з державних установ, що знаходяться у центрі міста. Каже, з пересадкою виходить чимала, як для нього, сума грошей. Особисто я живу на Старому місті, немає електротранспорту і маршрутки, які там ходять, вони не йдуть до пункту мого призначення. Тому, відповідно, кожен день, наприклад, елементарно, щоб доїхати в університет, мені треба витратити 4 плюс 4 – 8 в одну сторону і 8 в іншу сторону – 16 гривень. Якщо в людини стипендія 1300 гривень, це, в принципі, наші сьогоднішні стипендії, то 16 гривень в день витрачати – це в місяць виходить близько 500 гривень. На мою думку, це надзвичайно багато. З липня за проїзд Іллі доведеться платити ще більше. Відповідно до рішення виконкому міської ради, вартість поїздки у маршрутних таксі Вінниці становитиме 5 та 6 гривень в залежності від довжини маршруту, а у нічній маршрутці номер 25 – 8 гривень. Немає підвищення ціни ні на бензин, ні на будь-яке інше паливо. При цьому якість перевезення абсолютно ніяк не змінилася, коли, наприклад, ти їдеш в дощ і на тебе капає на голову усюди, ти сидиш в маршрутці з зонтиком. На мою думку, це ненормально. Сьогодні у місті курсує 238 приватних маршруток. В основному вартість проїзду в них складає 4 гривні. За словами перевізників, ця сума не покриває витрати. Кінці января місяця подали. Ми ще в кінці січня подали обґрунтовані розрахунки, які підготували наші профільні фінансисти. Туди входять заробітна плата водія, амортизація транспорту та витрати на техогляд. Також резина та паливо, а саме ціна на них. Загалом собівартість перевезень коштує 7,80 гривень, але ми визначились з ціною у 6 гривень. 6 гривень. Про необхідність подорожчання проїзду та нерентабельність діючої ціни перевізники міста говорили ще з осені 2017 року. Зрештою, наприкінці минулого тижня у мерії погодились на підвищення. Коментар з приводу обґрунтованості нових цін на проїзд наша знімальна група впродовж кількох днів намагалася отримати у директора департаменту економіки та інвестицій міської ради Віталія Погосяна. Втім, посадовець відмовився з нами спілкуватися, посилаючись на зайнятість. Дар'я Красовська, Олександр Бозюк. Новини.